Сергій Нікітенко, друг та колега Катерини Гандзюк. Вони були знайомі ще з часів навчання в університеті. Спілкуватись, розповідає, почали у 2010-11 роках. Якось поступово ми, скажімо, знайшли ці спільні інтереси, цікавилися обидва медіа. І в 2012 році вирішили заснувати власне медіа, що, власне, восени і зробили. Це людина, з якою можна було поговорити на будь-які теми, в принципі, почути пораду, дати пораду. Ну, мені дуже не вистачає. З Катериною можна було поговорити на будь-які теми, пригадує Сергій. Головне її кредо, да, воно було, складалось з дуже простих слів про те, що немає в світі нічого важливого, окрім гуманістичних ідеалів людства. Навіть будучи чиновником, да, була, ну, така в неї трошки пересторога, коли вона йшла працювати в виконавчі органи влади, про те, що вона може стати такою самою, як ті чиновники, з якими ми боролися до цього, да, до 2000, там, грубо кажучи, 16-го року. Але, ну, як на мене, вона таким, такою не стала, саме тому, що вирішила, що треба слугувати людям, відстоювати демократичні цінності, і це вдавалося, не дивлячись на різні проблеми, на різні, ну, скажімо, різні зовнішні чинники. Журналіст Іван Антипенко говорить, пам'ятає Катерину як дуже енергійну людину. З дня її смерті минуло майже 5 років, але спогадів багато. Перше, коли я згадую Катю, я завжди думаю про почуття гумору, яке в неї було. Це те, що нас разом поєднувало. Катя була долучена до політичних різних процесів, була чиновницею. От, я працював як і тоді, так і зараз в журналістиці, але це не заважало нам товаришувати. 31 липня 2018 року Катерину Гандзюк, громадську діячку, на той час радницю міського голови Херсона Миколаєнка та виконувачку обов'язків керівниці справами виконавчого комітету міськради, облили кислотою біля під'їзду. З опіками її доправили до реанімації, де вона перенесла понад 10 операцій. 4 листопада Катерина померла у київській лікарні від розриву тромбу. Їй було 34 роки. За кілька днів після нападу, 3 серпня, друзі та колеги Катерини заснували громадську ініціативу «Хто замовив Катю Гандзюк?». Вони відвідували судові засідання та спостерігали за ходом слідства. За це боролися усі ці роки активісти, друзі Каті, знайомі і дуже багато людей, які її не знали, тому що це справа про справедливість. Правоохоронці встановили підозрюваних в організації та виконанні нападу на Гандзюк. Це Микита Грабчук, Володимир Васянович, В'ячеслав Вишневський, Віктор Горбунов і Сергій Торбін. Вони визнали провину та пішли на угоду зі слідством, отримавши від 3 до 6,5 років тюрми. Суд над колишнім головою Херсонської облради Владиславом Мангером та його радником Олексієм Левіним тривав понад 3 роки. Їх звинувачували у замовленні та організації нападу відповідно. Серед співорганізаторів злочину був також колишній помічник нардепа Паламарчука Ігор Павловський. Його у жовтні 2020-го засудили умовно. Перед нападом Левіна та Мангера Катерина Гандзюк звинуватила у підпалі Олешківського лісу задля безперешкодного списання та розпилу. Дніпровський районний суд Києва розглядав справу з серпня 2020-го. Було зібрано до 200 томів кримінальної справи, 70 письмові докази. Мангера взяли під варту у червні 2020-го. Левін переховувався від слідства та був затриманий у Болгарії 24 січня 2020 року. Сторона обвинувачення просила покарання для Мангера та Левіна у вигляді позбавлення волі на 10 років та компенсацію моральної шкоди родині Катерини Гандзюк у розмірі 15 мільйонів гривень. 26 червня Дніпровський райсуд столиці оголосив вирок та задовольнив вимогу обвинувачення повною мірою. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.